Скажіть нам, будь ласка, владика, а чи є якісь такі більш-менш солідні богослові, які сучасні критикують ім'я Слава? Потому что правом это невозможно, просто надо быть абсолютно невежественным человеком в смысле образования богословства, чтобы критиковать серьезное имяславие, тем более защищать эту ахинею 1913 года. То есть тогда люди образованные могли это защищать, потому что просто было святоотеческое учение малодоступно. Сейчас я такого просто не могу себе представить. Сейчас проблемы другие, что либо мы... Вот сейчас проблемы с имябожием есть на самом деле, потому что многие образованные люди защищают позицию Флоренского, Лосева, особенно Лосева, кстати. В какой-то степени Булгакова. А чем вы не погоджуетесь с позицией Лосева? Она нібито більш така померкована, ніж Флоренського. Ну, я не знаю, в деталях вот отличия, но просто там, на самом деле, там какой-то платонизм. Позиция Флоренского, она очень прямая, но она, ее прямота за счет того, что он не очень философски ее излагает. Он честно признает магизм. У него еще до этих споров была статья в связи с Хомяковым, называется «Около Хомякова», где протестантский клиент Хомякова, который реально существует, он отрицает, защищая католическое учение супероператора о том, что таинство именно словом. И он так его магически несколько толкует. И потом, через пару лет после этой полемики с хомяковцами, возникла тема имяславия, и он вскоре разошелся с Антонием Булатовичем. Мы помним, что Новоселовское издательство «Путь» издавало книгу Булатовича «Апологиса» анонимным предисловием, автором которого был Флоренский. И вот дальше предполагалось, что Флоренский будет сотрудничать с Булатовичем. Но вскоре после выхода этой книги у них обмен письмами состоялся, письма сохранились, где Флоренский критикует критику Булатовича магизма. Что не надо магически понимать слова, а Флоренский говорит, да нет, вот слова и буквы очень тоже важны. Но я помню, самого Флоренского есть книга «Имена», книга там, что имя Павел означает, что там имя Петр означает. Да, всегда. Что, вспоминали, да? Вспоминали. А ну вот, то, конечно, ну, так. Тут такой грубый магизм. А Лосева, на мой взгляд, то же самое, но на взгляд другого человека это разное, потому что грубого магизма так вот у Лосева не будет. О нем будет платонизм весь этот какой-то. Но, по-моему, это то же самое, но как-то более интеллектуально сформулировано просто. Так, можемо до запитань нашої аудиторії? Так, дуже дякуємо владиці Григорію. Розвернути. Це пан Віктор, голова кафедри богослов'я. Так, вітаю. Христос Воскрес! Дуже дякуємо, Владико, за вашу присутність з нами. І я завжди даю слово присутнім в аудиторії, але мені кортить розпочати дискусію своїм особистим запитанням. Отже, якщо ім'я славство перебуває в просторі теологоменічної дискусії, воно не є догматизоване, в просторі такого академічного дискурсу ми приймаємо це, скажімо, як правило віри церкви, яке завжди було присутнє. Ну, завжди було присутнє внутрішнє ділання, призивання ім'я Божого, Ісусова молитва. Тобто в практиці духовній церкви чи про, чи контра ім'я славської частини воно присутнє, ця практика. Отже, наскільки ця теологоменічна, академічна дискусія має чи не має вплив на життя церкви, яка молиться Ісусову молитву, яка подвизається, чи то в мирянстві, чи то в монашестві. Тобто, де тут є грань між академічним дискурсом і реальною практикою криптемелета внутрішнього ділання церкви? Я до тайного поучення по церковному славянському криптемелеті. Ну, я б должен все-таки сказати, що у нас нет поняття теологумен, тому що воно є у Болотова, и есть в Московской Патриархии, а в таком вот истинно православном богословии есть просто ошибки, которые являются греховными, если это ошибки в вере. А вот безгрешных ошибок, но при этом в вере, а не в исторических вопросах каких-нибудь, например, у нас не бывает. Поэтому тут шаг лево, шаг право стреляю, вот, получается, с догматикой. Но это вот, ну, это просто такая ремарка на полях. А если говорить о сути вопроса, то я бы сказал, что те, кто молится внутренней молитвой, они приходят к имяславию. Есть, кстати, он был в Московской Патриархии потом, но у него отличное воспоминание про братья Минфетченко.
його. Ви розказали історію? Я книжечку тільки показав, всю історію не було часу. Там один епізод розказав, ну, що цікавого більше, просто один епізод з нього. Он був в Обсиной пустыне ще до революції. И застал просто как свидетель спор двух монахов. Один был местный монах Борис, когда верил, что Синод вот правду написал, а другой был сосланный и попавший туда имяславец на покаяние, который говорил, стоял на своем имяславе. Вот они спорят, там уже устали, никто никого не убедил, оба замолчали, поняли, что это очень только мирный дух так расстраивает, что мешает молиться. Это видно, что оба поняли, ну, по мнению Вениамина Фещенко, ему это видно. Такая пауза, молчат все. А потом вдруг этот имяборец бросает шапку на стол и говорит, а все-таки имя Божие есть Бог. Потому что видно, что за эту паузу он помолился и просто не смог себя больше уговаривать, что начальство знает лучше. Что других аргументов у него не было. Вот так побеждало имяславие на самом деле, там, где оно побеждало. А там, где либо какие-то магические практики, либо или просто такой интеллигентский дискурс, вот у нас какие-нибудь платонические умствования, вот это, на мой взгляд, дискурс Лосева, там, конечно, будет побеждать другое. И, наконец, для современности очень важно, что побеждает другое имя Божества, когда дискурс церкви – это что-то хозяйственное. То есть, когда должны быть здания, наполненные молящимися, должны быть субкультуры определенные, которые заставляют их все семейные даты праздновать как-то в церкви, в случае, и несколько раз в году там оказываются и низкие пожертвования. Тут, конечно, тоже имя Божество побеждает, потому что, в общем, зачем вся эта молитва вот этой толпе? Только лишает душевного мира. Церковь должна давать вообще душевный покой, а не ставить какие-то новые вопросы, которые человек бы не ставил. Поэтому я бы сказал так, что для людей, настроенных на внутреннее делание, это касается разных, кстати, юрисдикций, не только истинного православия. В общем-то, я бы сказал, и более-менее доверяющая православной традиции. Вопрос об имяславии острым не является. Он как-то само собой разумеется, что имяславцы правы. Для людей, которые либо как-то очень в интеллектуальной культуре, либо очень приземлены и интересуются хозяйственной жизнью церкви, особенно практически и интересуются, и занимаются, для них все-таки имяборческий дискурс понятнее. Начальство постановило, надо слушаться начальство, тем более до благословенного времени Российской империи, Греческой церкви, до 1924 года и так далее. Дякую. Прошу. Ще було запитання. Соломія. Мене звати Соломія Дмитро, я... Ви чуєте, ні? Ні, не чую. Я буду повернути. Поверніть, може, мікрофон. Добре, я коротко. Я викладач богослов'я ікони на кафедрі богослов'я. Викладач богослов'я ікони на кафедрі богослов'я. І добре знайома з дискусією, яка була перед цим Вселенським собором, а також після нього. І тому мені напрошується порівняння того, що я чула з іконою. А суть мого питання буде богословська, не історична. Я почну з ікони, того, що мені близько, щоб вийти на те, що я чую в ім'я Славці. Бо мені хочеться щиро в тому зрозуміти. Мені хочеться в тому зрозуміти. Отже, ікона не є Богом, так? При тому, що вона єднає з Богом, бо ну, через те, що власне, ви вже цитували, що ікона освячується написанням імені, а благодать особи переходить на ікону, і в такий спосіб вона не стає просто, перестає бути мертвим деревом. Але ікона, яка претендує стати Богом, вона стає ідолом. Я це, ну, якби усмислюючи цей феномен, я з поняття ікони як молільного образу на дошці чи там на чомусь ще, очевидно, перейшла також до концепції ікони мисленої, вербальної ікони, це все теж ікони. Да. І взагалі собі, так як ви студентам це пояснює собі, це усвідомлює, тому мене цікавить власне глибина питання. Що якщо ми будь-який наш образ Бога думаємо, що це Бог, що ми вже його схопили за бороду, нас тут так в Україні кажуть, ну то швидше всього цей образ вже став ідолом. І тепер у мене є так якби термінологічне, чи може навіть не термінологічне, ну якби концепційно, ті, що говорять, що ім'я Боже є Бог,
я якби так, ну, починаю напрягатися. Я сам Бог. Так, ще буває, що є сам Бог. Отже, по-перше, мене цікавить, що розуміють під поняттям Бог. Так? Чи його трансцендентне буття несотворене, чи енергія, яка еманується. Зараз, я ще якби закінчу. Бо в Святому Письмі, я абсолютно погоджуюся з усіма аргументами, які були наведені зі Святого Письма, з Псевдодіонісія Арапагіта і з Григорія Палами. Там якби я не бачу суперечки. Коли, може, це є проблема також термінології. Я, наприклад, знаю, як на Сьомому Вселенському соборі вони вийшли з ситуації. Тому що іконопочитати, іконоборці, вони були дуже інтелектуально підковані і теж намагалися ніби знайти шлях. Але Сьомий Вселенський собор дуже обережно, приймаючи Орос, вони кажуть, ми йдемо царським шляхом. Так? Там є таке формулювання, йдучи царським шляхом. Вони дуже старалися, ліпше сказати, менше, ніж зайти задалеко. Так от для мене особисто ця фраза, бо вчення я підтримую на загал, так, те, що я чула, але фраза «Ім'я Боже є Бог» для мене видається занадто різким. Святе ім'я його – так, ім'я Боже єднає з Богом – так, в промовлянні імені Божого ми звучаємося до енергії божественної – так, з усім цим згідна. Але в цьому, мені здається, це занадто. Я би хотіла про це, може, почути більше або отримати відповідь на своє питання. Також мені чомусь здається, що в сьогоднішньому світі, в якому ми так якби, принаймні, добре освічені люди стараються бути екуменічно настроєні. Чому? Тому що ми бачимо, що багато єресей, того, що ми точніше називаємо єресями, вони через людське нерозуміння виникли, так? Через малоосвіченість, через те, що там в придворі Карла Великого погано переклали постанови діяння Сьомого Вселенського собору і так далі, це можна помножувати. Отже, чи то не є також проблема культурних кодів і термінів, і якихось навіть понять, які, можливо, погано є сформульовані, і тому вони викликають якісь, може, і несприйняття. Мабуть, я закінчила сформулювання свого питання. Я вже український язик такий, швидкий і якийсь багатий. Спасибо. Я, к сожалению, не говорю по-українськи, но мені подобається слухати його, я розумію. Я все вже зрозумів, що ви сказали. Да, это... Вообще говоря, основной вопрос богословский, когда мы обсуждаем сейчас, по сути дела, проблему имяславия, это чем имя Божие, которое Бог, отличается от иконы, которая не Бог. И ответ тут такой, он связан действительно с кое-чем из материалов Седьмого Вселенского Собора, из позиции иконоборцев разных периодов, которые говорили, что да, вот истинная икона Божия – это Сын Божий, он истинная икона, никто не спорит. Это из апостола Павла. А вот какие там вошел предметы, это другой вопрос. И также здесь еще есть моменты спора с Евнодием, великих каппадокийцев, особенно Григория Ниского, разные имена. И спора, на этом, кстати, споре пытались основывать свою позицию иноборцы в 13 году Троицким. А также некоторых споров между Григорием Паламы и Акинтином. И вот когда мы говорим имя Божие, даже когда святые отцы говорят, мы говорим как минимум в трех разных смыслах об этом. Вот действительно очень часто мы говорим о том, что в имени Божьем есть Бог, но само имя Божие не Бог. То, что имя Божие – это словесная, мысленная икона Бога, которая сама Богом не является, но Бог в ней реально присутствует. Кстати, отличие католического понимания иконы от православного связано с тем, я, по крайней мере, излагаю по кардиналу Шонборну, что в православном понимании, как вот пишет Анго Маскин, Шонборн этого не отрицает, он отрицает только, что Маскин пишет правильно, реально присутствует Бог в иконе своими энергиями. Но при этом все равно материальная действительность иконы, она не является Богом. Точно так же материальный, нематериальный, но мысленный концепт имени Божьего, любого, не является Богом. Не только буквы и слова, но и наши мысленные понятия, они являются тварными и поэтому не могут быть Богом. В этом смысле имя Божие – это икона. С этим, кстати, все согласны. Имя Божие современные, может быть, старые в 13 году были, но не согласны даже с этим, насколько я понимаю, да. Но все современные имя Божие с этим согласны. И имя Славцы с этим согласны. Но есть еще два смысла слова.
Первое смысл слова – это что именем Божьим являются не только наши какие-то концепции, но сами энергии Божьи, которые открывают Бога. Но Бога открывает не что-то другое, что Богом не является, а только сам Бог. Потому что вот полонизм, или, если угодно, полонизм – это уже слишком наш специфический православный святой, поэтому давайте так, Дионисий Ареопагит, которого признают весь христианский мир практически, кроме Нестория, вообще все, по-моему. Все, такая разница, но тут творение, да, признают все традиции, святодействия. Вот, то есть для того, чтобы считать, что псевдо в том смысле, что там псевдо богословие, то уже... Ні, що він не жив в другому, в першому столітті, так? Да. Вот, там он говорит также о том, что именами является божественное, я специально термин Ареопагита сейчас употреблю, благодействование, богодействие, феоргия. И это один из синонимов, который он использует для своей проводой, пишется, проводи. То есть исхождение Бога. А это термин, который относится к энергиям и к ипостаси. То есть, в особом смысле слова, когда мы говорим, что имя Божие есть Бог, мы имеем в виду не наши мысленные даже концепции имя Божие, а слова, логосы Божие в тварях и божественные энергии как таковые. Божественная энергия по нашей всей догматике, включая Дионисия Ареопагита, не тварны. Это есть сам Бог. Сам Бог все-таки сам. И поэтому мы говорим только в этом смысле, имя Божие есть Бог. Если же мы говорим о наших каких-то мысленных концепциях, то мы говорим, что Бог находится в имени, в таком смысле, но не является именем. А имя подобное иконе, но только из мысли сделано, а не из доски с красками или штукатурки с красками. Теперь это тоже не исчерпывает понятие смысла имя Божие, потому что имя как просто пустое название, которое ни с чем не связано, тоже применяется к Богу в некоторых контекстах святоотеческой письменности. В частности, когда Евномий утверждает, что нерожденность – это имя Божие в смысле прямо его сущности, но это для того, чтобы доказать, что сын не является Богом, то Григорий Ниский на это говорит разные вещи, там говорит, но в частности говорит, что можно просто вот говорить какие-то слова, которые к Богу неприменимы, так же, как не любая картинка на тему Бога является иконой. То есть, чтобы имя Божие было Богом, вообще имело какое-то содержание, нужна какая-то интенция. То есть, иначе говоря, это, кстати, здесь мы сваливаемся в такую большую область философии языка. Значение слов, как они закрепляются за словами? Есть ли в словах какой-то семантический клей, который за определенными словами, прочным хотя бы, пусть не навсегда, удерживает какие-то значения? Или же это все только от нашего контекста и употребления? Но вот я бы сказал, что святоотеческая точка зрения применительно к разным словам, усваиваемым Богу, употребляемым относительно Бога, как она выражена была в полемике против Евномия и потом в полемике Григория Паламы с Акинтином, она говорит в пользу второго, что сами по себе значения слов, они исключительно зависят от контекста, традиции употребления и так далее. Это точка зрения, которая в современной философии языка принадлежит, там, скажем, Хиллари Патману против, не знаю, наверное, не надо об этом говорить, да? Ну, в общем, философия языка, это сейчас обсуждается тоже, и это спор такой большой. Но как бы то ни было, итак, мы понимаем, что относительно Бога, именами Божьими могут быть названы совершенно какие-то пустые жетоны, которые могут наполняться каким-то смыслом, сами по себе они ничем не наполнены. Это просто какие-то вот названия и концепты, которые то ли к нему относятся, то ли нет. Могут быть, но в какой-то контексте святые отцы говорят о таких вещах, что это имена Божие. Но это, разумеется, не контекст нашего разговора по Богославии. В других контекстах это словесные иконы, мысленные концепты, в которых реально присутствует Божество. Потому что когда мы говорим, мы молимся уже таким образом. То есть уже присутствует память Божия в этом. Ну, а как будто самооткровенными именами? Який Бог сам розкрив? І третє самооткровенні імена, але це ніякі не концепції взагалі. Тобто Бог не відкриває себе в інтелектуальних концептах. Він відкриває себе тільки в самому собі. Тому енергія Божа – це не концепт. Познання Божа, яке дається в откровенні Божому, це не те, що Бог нам сказав себе то-то і то-то, і пішов пересказ. Ні.
Это нельзя пересказать. Бог не пересказывается. Вот в каком смысле? Если мы сейчас опять перейдем к Дионисию Ареопагиту, чтобы просто всем напомнить, чтобы более понятно. Есть катафатик и апофатик. Это иконы. Только катафатик – это иконы, в которых нарисован некий концепт, а апофатик – это те же самые иконы, в которых дырка от этого концепта. Знаете, сейчас такие бывают изображения, например, крестов на кладбище, когда гранитная плита, а крест в виде дырки от нее. Вот это апофатик. Но настоящего… Ну, то есть бублик, есть дырка от бублика. Обе хороши. Они помогают нам объяснить, как мы не понимаем Бога. Но настоящее богопознание, с этого начинается мистическое богословие, Дионисия Ареопагита, книга «Мистическое богословие», это за пределами апофатики и катафатики. То есть ум, входящий в Бога по-настоящему, то есть понимающий божественные имена, собственно говоря, в том смысле, как у него Божий есть Бог, он выходит за пределы и катафатики, и апофатики. А катафатика и апофатика – это речь об именах, которые иконы. Ими является абсолютно все, включая ничто, согласно вот Дионисия Ареопагита. Включая что-нибудь грязное, не только там божественный мир, например, или радость там является божественными именами, но какая-нибудь там грязь, в общем, любая гадость, она тоже, согласно Дионисия Ареопагита, а также ничто, как отсутствие всего, это все тоже божественные имена. Но это катафатика. Или апофатика. А яке співвідношення між іменем і особою? От інші ми в нас подібні якісь настрої є. Я ж дуже тільки яке співвідношення між іменем та особою? Ну, ми більше говоримо, що особа Христа єдна це з особою Христа. А ипостась. Имя, которое относится к ипостаси. Дело в том, что понятие личности... Взагалі співвідношення імені і іпостасі, тому що ми маємо подібний наратив по відношенню до власної іпостасі, особи, Особи, это то, что соответствует русскому личности, если я правильно понимаю. Это особистість. Особа, я не понимаю, что ипостась. Вот раньше вживайте грецкий термин, я не знаю, как это русский. Нет, персона это латинский. Латинский, латинский персона, или ипостась грецкий. Ну, когда мы говорим, коли ми говоримо українською присутні 8 осіб, ми маємо на увазі, що присутствують 8 граждан, 8 чоловік, 8. С точки зрения Бога, это все-таки дается про божественные условия. Ну, здесь надо понимать, что они определены применительно к Богу. Мы говорим, например, Сын, только имея в виду, что мы также говорим про других, что там есть Отец и Дух. Потому что нельзя сказать, что Бог просто Сын, не подразумевая, можно не говорить, но надо подразумевать, что Он также Отец и также Дух. И при этом Сын не Отец, и не дух, и так далее. То есть эти ипостаси не смешиваются. То есть, почему я сейчас об этом сказал? Потому что нету отдельного имени ипостаси. В именах Божьих, то есть в энергиях Божьих, всегда присутствует Троица одинаково. Но поскольку, то есть вся Троица целиком, но нету отдельной энергии Сына или Отца или Духа. А есть только общая энергия Отца и Сына и Святого Духа, то есть энергия Троицы. Общей сущности Божества. Но при этом, поскольку они в сущности отличаются друг от друга, внутри сущности мы различаем три ипостаси, то внутри энергии мы тоже различаем три ипостаси. И поэтому, говоря об энергиях, мы должны также говорить о трех ипостасях. Более того, если мы определяем ипостась вслед за святыми отцами как движение сущности, то мы тем самым если мы определяем энергию как движение сущности, значит, мы можем относиться через энергию определить ипостась. Это, кстати, традиция, восходящая к Афанасию Великому, к аутентичному творению Афанасия Великого. И она продолжается в Византии. Благодаря этому, кстати, мы сформулировали в 13 веке, как православные могли бы признать Филиопа. Добре, ми просто ще мали нагоду інші питання задати. Прошу питання. Прошу. Зараз буде наступне питання. Підійдіть, можете сюди, на моє місце. Я себе вірно почуюсь. Здравствуйте. Может, я студентка 4-го курса, не очень хорошо поняла контекст, но вопрос такой, что один из аргументов... Говорить украинскую. Украинскую. Є такий,
що ім'я Ісус також не дала Марія, а це сказав Анна, так, Ханна. Але ж відомо, що в Старому Завіті вже це ім'я вживається. І в мене трошки нерозуміння, яким чином це ім'я Ісус, адже воно теж його потрібно вже вважати Божим іменем, яким чином воно набуло іншого значення, якось переобразилося, і чи можна вважати це ім'я також Божим іменем, і що це є теж Бог. Здесь вас прямо вопрос связан и с отношением Ветхого и Нового Завета, и с имя славы. Конечно, божественность имени Иисус, в плане разговора об имя славе, мы просто можем говорить, что все имена Божии открыты Богом, и если нам открыт Иисус как воплощенный Логос, то это будет и то будет имя открыто какое-то. Но почему именно Иисус? Откуда оно взялось? Иисус означает Спаситель. И это ветхозаветное пророчество о Мессии говорит о том, что будет другой пророк, будет другой Иисус, кроме Иисуса Навина. Это огромная традиция, которая была актуализована в разных направлениях иудаизма времен Рождества Христова примерно. И поэтому будет вот некий Спаситель, которого надо так назвать, и он является, так сказать, пределом стремлений пророков, начиная с Моисея. Так вот напрямую, потому что вместо Моисея другой пророк – это Иисус Навин, но Иисус Навин сам прообразует другого Иисуса. Это все очень, очень чувствовалось в раннем христианстве, и там даже в Евангелиях там очень чувствуется нарратив исхода. Вот почему Иисус там все время в дороге, в конце концов приходит в Иерусалим. То есть там в каких-то Евангелиях это сильнее, в каких-то слабее, что там исход. И там, соответственно, он новый Моисей, и новый Иисус Навин, потому что Моисей был тот пророк, который начал исход, а Иисус Навин тот, который его закончил в земле обетованной. Поэтому тот Иисус – это тот Иисус. Поэтому вот в чем значение имени Иисус как такового, а не какого-то другого имени. Но поскольку это имя принадлежит ипостаси, ипостаси Логоса теперь принадлежит, изначально не принадлежало, но когда воплотился, стало принадлежать, то ипостась Логоса определенным образом относится к сущности Божией, то есть является одной из ипостасей этой сущности, а значит, она определенным образом относится к энергии Божией, то есть является одной из ипостасей энергии Божией, так же тоже можно сказать, потому что где сущность, там и энергия. Потому, если мы в сущности различаем три ипостаси, то в энергии мы тоже различаем три ипостаси. Но, говоря Иисус, мы имеем в виду, что это другое имя Логоса, Сына. А Логос и Сын – это тоже разные имена, но одного и того же. И они все имеют смысл только в связи с именами других лиц Троицы – Отца и Духа. Поэтому сводим ваш вопрос к предыдущему. Как может быть у одной ипостаси какое-то имя? А так, что оно бывает только одновременно с именами других ипостасей. А почему, кроме среди прочих имен Логоса, появилось имя Иисус? Это вот ответ в Ветхом Завете. Потому что Иисус – это новый Мессия, он дает новый Завет, он новый Моисей, а новый Моисей должен быть и новым Иисусом Навином. Потому что он совершает новый исход от начала до конца, а конец – это Иисус Навин. Вот так и так. Дякую, прошу. Очевидно, це дуже широка тема, і ми нашими питаннями скудними і короткими чи довгими її не вичерпаємо сьогодні. Ось тут взагалі питання двоїпостасності енергії, еніпостатон, це також велике питання. Питання Ісус як Єшуа, Єгошуа, Ягве спасає. Це також ще один сегмент, який можна інтерпретувати. Що значить, коли Ягве спасає, чи це Трійця спасає, чи це Отець через Сина у Святому Дусі спасає. Тобто ми тут можемо з різних боків заходити до цієї нашої сьогоднішньої теми. Ось, тому прошу, ще може одне питання, якщо не втомилися. Просто дуже великий набір інформації і багато речей, які ви, Владико, сказали, для нас є новими і незнаними. Тобто для нас є невідома ця сучасна новітня дискусія щодо ім'яславства, і з ваших уст вона звучала, ну, по крайній мірі, для мене вона так звучала, що зараз для
для православних церков нетрадиційних більшої богословської проблеми не існує, ніж проблема ім'яславства. Я просто сказав, да. Я примерно это и хотел сказать. Просто для них вообще не существует богословских проблем. Но в той маленькой мире, которая все-таки существует, там, да, там вот эта проблема главная. Да. Ага, тобто, якщо традиційна православна церква займеться проблемами, проблемою ім'яславства, то вона відразу буде ставати нетрадиційною. Чи навпаки? Офіційно. Я ж кажу офіційно, офіційно. Так, офіційно. Я розумію, так. Так, так, взагалі, православ'я займається господарством, а ви ж займається якимось богословием. Пахати треба там, не знаю, деньги збирати. Добре, добре, владико. Я думаю, що ми вже повинні завершувати. Хочу вам від імені всіх тут присутніх, від імені працівників кафедри богослов'я, хто був, хто мусив вже відійти, подякувати вам за вашу присутність. І думаю, що це не перша, але не остання присутність в нашому університеті на богословському факультеті. Дуже хотів би вас побачити у Львові, як тільки буде перша нагода, щоб ви десь могли до нас приїхати з якимось гарним курсом, то я сподіваюся, ми скористаємося цією нагодою. Спасибо. Дуже вам большое. Дякую. Христос воскрес. Богом. Поїдьте до вас, Кейсі. До свидання. Спасибо. До побачення, Владимир. Хай щастить. Хай щастить. Добре. Ну що ж, я думаю, що ми серйозно попрацювали тут від цього нашого проектора, також як від батареї. Ось хочу тепер подякувати пану Олександру Солдатову за таку сьогоднішню дуже густу презентацію. Ну і я ніби знайомий з цією темою і з паламізмом, але деякі речі для мене були новими. От деякі такі відтінки дискусії, ці грані були дуже такими цікавими, тонкощі. Ось думаю, що для багатьох нас це також була перша тема. Тільки те, що владика сказав, що це перша тема дискусії богословської, воно відразу інтригує. Бо якось для нашого східно-католицького контексту, ну, я зрозуміла практика Ісусової молитви. Тому моє питання, десь я, можливо, так сумбурно сформулював, але питання, де є межа, ну, академічної інтерпретації і реального життя в Дусі Святому через призивання імені Ісусу, які, скажімо так, прості миряни, вони не задумуються над дискурсом, вони просто призивають. І те, що владика дуже вдало, гарно відповів, що, наводячи той приклад, коли спорили, а потім вирішили зупинитись, віддихнути, помолилися, я, і то ім'я бореться. Я про це, на це натякнути, коли розповідав про афонську смуту. По один бік опинилися академічно освічені ім'яборці, по інший бік ім'яславці, які спиралися тільки на власний досвід. Так. Їм навіть важко було концептуалізувати цей досвід. Тобто академізм, він схиляється до раціоналізму. Містичне життя іноді заважає академічній практиці. От так буває. І багато людей свідомо відходять від академічної діяльності. Це трохи нагадує, щоб зосередитися на містичному. Так, трошки нагадує цю дискусію первинну Варлаам Палама, де також був такий дух. З одного боку монахи, невігласи, які, призиваючи ім'я Боже, хочуть побачити світлотаворське, з іншого боку, там вишуканий інтелектуал Варлаам, який от прийшов подивитися Афон, і він побачив ті феномени, які для нього виглядали невіглаством богословським. Він виступив з звинуваченнями, в принципі, доволі подібними, як і ім'яборці виступають. Ось. Добре. Добре, що ж, дуже дякую, пане Олександре. Ми сьогодні гарно попрацювали. Дуже дякую всім присутнім. Нагадую, що 31 числа в нас буде ще один семінар з паном Олександром, але зовсім на іншу тему. Тему альтернативного православ'я. От вже владика Григорій належить до, як правильно сформулювати, православної, російської православної автономної церкви. І це є одна з альтернативних православних гілок. Так? І це також буде через призму українську і через ваш погляд, скажімо так, з Росії на українське альтернативне православ'я, яке тут є. Анонс буде, і за декілька днів буде також повноцінне оголошення і анонс цього семінару. Тому запрошую всіх 31-го на 4-ту годину на зустріч про альтернативне православ'я, яке є ім'яславським православ'ям. Ну, не завжди. Не завжди. Нам єпископ розповідав,
Вже саме всередині православ'я ці дискусії тривають, набувають навіть таких брутальних форм іноді. Тобто, як воно різне буває. Саме назва альтернативне православ'я не внутрішнє, а зовнішнє, як ви розумієте. Послідовники цієї течії себе називають істинно православними. Причому ця назва виникла разом в Греції, в Росії, в Румунії, не на початку 20-х років, коли не було контактів між ними, якось природним чином виникло. То так воно не страшно себе називати істинно православним? Страшно, але якщо робити скидку, знижку на те, що це термін, а не самолюбування. Клуб взаємної адорації, вас так називаєте. Ось, тоді стає якось спокійніше. Просто по-різному можна цей термін розглядати. Страшно себе і католіками називати, якщо так замислитися. Менш страшно, тому що ми всіх любимо, всіх приймаємо. Істинно православні. Так що ви тепер, пане Олександре, можете сказати, що ви вулиці уніатів зустріли з подвиги і неславства. І те, що там владика сказав, що Палама – це так чисто православний наш святий, і так його не хотів нам віддавати. Ви десь там в приятельській розмові скажете, яка ікона в головній кафедрі уніатській висоті. Під час богослужіння себе сповідуєте православними християнами. Ну, так, так. Всіх вас православних християн. Чому вас тоді дивує цей... Ні, нас не дивує, але ми церква... Ну, вона є в молитовній практиці, власне. А закон молитви – то є закон віри. Життя, віри, а інші закони віри – то є схолістична спекуляція. Ну, то, справжній ні, закон може, віри так дивує, тільки але... може на молитві будуватися. Так, власне. В цьому пафос ім'я славства. Не можна певні істини зрозуміти, якщо не мати молитовного досвіду. А просто займатися спекулятивними такими побудуваннями, логічними конструкціями. Так, логічними конструкціями. Нас, то не є закон віри. У нашому середовищі більш прийнятна є інша термінологія. От ми якби не маємо такої суперечки, але в нас розмови, ну може це навіть не суперечка, але розмова йде, що єднатися з особою, шукати самого Бога, ну не його ім'я, а все-таки самого Бога. Бо ну, ми часто так, ну, вищого Христа вхрестилися у Христа зодягнулися, так не в його ім'я. Тобто, ну все-таки якби акцент на особі. Але хрестилися в ім'я вищого Христа, ім'я Боже, але я не заперечую. Я тільки хочу сказати, що для того, щоб вас краще тут зрозуміли, я от щось в мене таке відчуття, що якщо це ретранслювати широкому загалу, бо ви зараз говорите в дуже вузькому тепличному середовищі. І вас можуть зрозуміти, тому що ви начитані. Тому що пан якби... Віктор захищає. Пан Віктор, пан Віктор, у нас тут скритий і приходить, і так поширює ті хвильки. Але якщо ви так, знаєте, вийдете ну, навіть на газетні шпальти, мені здається, може бути певна... А на газетній шпальті вийде пан Олександр статтею про значення Ісусової молитви в... греко-католицькому молитовому житті. Тут треба дослідження. Ну, я так зараз, знаєте, тому що в нас останні 15 років практика Ісусової молитви, вона є надзвичайно поширена. Тобто це є і монаша практика, і мирянська. То почалося на початку 90-х? Ну, на початку починалось так легко, так. Знаєте, з ім'яславської точки зору практика Ісусової молитви може бути різною, з протилежними наслідками, скажімо так. Наприклад, ім'яборці теж закликали до Ісусової молитви, але як до такої, ну, грубо кажучи, сентиментальної практики, коли треба якісь такі почуття умиління, як це українською назвати? Умиління, тобто собі штучно викликати, якісь образи навіть собі уявляти. Розчулення. Чиста Ісусова молитва має бути безобразною, без емоційною,
і так далі. І коли молитва стає безобразною, беземоційною, поступово з'ясовується, що саме ім'я відіграє ключову роль в такій молитві. Нерозуміння цього факту свідчить про те, що молитовна практика була зосереджена на якихось зовнішніх аспектах і мала на меті якісь зовнішні наслідки, результати, ефекти. Ось. Ну, в нас радше, наскільки я можу бачити, в нас перекладена вся ця література майже, вся на українську мову вже років, ну, 20 це точно. Апологія Балатовича? Балатовича ні, але розкази Странника, потім цього, як це, мистецтво молитви, це є внутрішнє діяння. Варлана чи... Не пам'ятаю, як автор, який зібрав це Біляєв науку здається, написав. Здається. Потім є ціла низка, ну, 15-20. Був українським діячем в Києві, мешкав, там і помер. Харитон, єпископ Харитон. Це було таке внутрішнє ділання, це така збірка. Умне ділання, точно, Андрій, умне ділання. Тобто в нас вже років, ну, 15, це точно, може, і 20. Фактично є все найголовніше для практики, і це читає монашество, це читає активне мирянство також. Тобто в нас нема такого сентименталізму, я не буду узагальнювати, може воно також десь є індивідуально присутнє, але нема правила сентиментального підходу до, в даному випадку, до практики Ісусу молитви. Тобто це є стереотип, можливо. Так. Але ми оминаємо в дискурсі, ми оминаємо це ім'я славство чи ім'я борство також, тому що мені теж здається, що неправильно називати їх ім'я борцями. Мені здається, що їм не йшлося про поборення самого імені, ні? Але їм йшлося про, ну, нерозуміння фактично. Вони не розуміли. Може, ну, і зрештою, я це мало знаю. Тато. Думаю, що це широчезна тема, ми сьогодні гарно розпочали. А в нас ми говоримо, що от ми молимося, щоб єднатися з особою, не через образи, не через почування, але з самою особою оприсутнювати фактично. Ніби так. Є методи поєднання з особою. Це ж не фантазійна форма поєднання. Mm-hmm. Вона має бути справжньою, реальною. Mm-hmm. Тобто, треба знайти метод цього поєднання. Можна собі нафантазувати, що я вже поєднався, що я свої суб'єктивні відчуття сприймаю як дію Божої благодаті і впасти до прелесті, від чого застерігають православні аскети. Тобто треба мати чіткий, не пов'язаний з суб'єктивними емоційними переживаннями критерій чи інструмент цього роз'єднання з Богом. Навіть ми це розглядаємо не як поєднання, а як відновлення нашої першопочаткової природи, першопочаткового природного стану, скажімо так. Це ми просто... Але черша сколько підтвердили? Так, ми мусимо вже завершувати, чи серйозно. Чи рація якісь перетинули? Але ми не мусимо офіційно розглядати. Пан Олександр ще в нас є до 31 числа, викладає, тому прошу приходити, ще помучити пана Олександра. Ну і на наступний семінар приходити також. Так, да, я відкритий, щоб приватно поспілкуватися. Наприклад, зараз я маю їхати до центру. Якщо хтось їде, давайте разом це зробимо і поспілкуємось. Добре, добре. А якщо в корпусі, то на кафедрі? В корпусі я в семінарі мешкаю. Ага. А ти тут, ясно. І можу телефон свій залишити. Так. Якщо є бажаючі. Так. Добре, давайте ми завершимо. Поможемо вам. Світися, Новий Єрусалим, слава Богословному, тобі Осіяна, Гайбунині, Веселиці, Сіоне, а ти чистий, Христується, Богородице, останнє народження. Слава Богу. Дякуємо.